Росія відповіла на санкції. Від 7 серпня на рік заборонила завозити яловичину, свинину, птицю, сири, фрукти та молоко з країн, що долучилися до санкцій проти неї. У федерації переконані, від цього лише виграють їхні товаровиробники. В українському ж уряді певні, незабаром Москва запровадить мита від 5 до 80% на всю нашу продукцію. Про це повідомив урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький. Він додав, самі ж росіяни від цього і страждатимуть, адже нині федерація настільки ізольована, що альтернативи нашим товарам для неї не існує. Про торговельні війни між Україною та Росією ми поговоримо з економічним експертом Володимиром Конвальчуком. Я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, президент Володимир Путін вчора видав указ про те, що буде заборона на рік завозити товари, зокрема продовольство, з тих країн, які долучилися до санкцій проти Росії. Чи готовий до цього російський ринок? Ну, мені здається, що вони самі себе по голові б'ють, вдарять цим. Чому? Тому що, ну, уявляєте, приходить споживач в Москві, хоче купити там якийсь французький сир чи німецький, а там споживач, ну, досить вже сформувався, в принципі, середній клас, можна сказати, який досить вибагливий, який хоче бачити різноманіття продукції, приходить в супермаркет, а там його немає. Я думаю, що це призведе до певного обурення самих громадян через деякий час. Тому мені здається, ну, мені було так досить цікаво спостерігати за цим, тому що, на мою думку, для Євросоюзу, для Сполучених Штатів, Росія є відносно невеликим ринком для цих товарів, які ввійшли в ці так звані санкції. Тут мені здається, що росіяни самі себе накажуть цим. Угу. Чи буде в Росії глобальний дефіцит, зростання цін, інфляція? Це буде залежати від подальших їхніх дій. Це може відбутися, якщо, скажімо, суттєво зменшиться їхня експортна виручка, наприклад. Тобто надходження євро, долара до них. Це може статися, якщо будуть якісь заборони, наприклад, на їхній експорт їхніх енергоносіїв, що для них дуже важливо. Що стосується сільськогосподарської продукції, тут ми маємо певну проблему із Україною також. Росія забороняє і Україні теж дуже багато різного роду товарів ввозити, особливо сільськогосподарської продукції. А до індексу інфляції в кошик продуктів, які входять для розрахунку індексу інфляції, дуже багато сільськогосподарських товарів. Тому я не виключаю, що недостача пропозиції може призвести до певного зростання інфляції. Поки що я не думаю, що це буде в Росії якось, ну, скажімо, якесь серйозне зростання інфляції. Це може бути зростання там на 2-3%. Ну, в додаток до того, що в них є зараз, це там, можливо, додадуться декілька відсотків. Поки що немає передумов для більшої інфляції. Якщо ж експорт їхніх енергоносіїв зменшиться суттєво на світові ринки, то тут можна говорити про значно більшу інфляцію. Російська влада переконана, що їхні тамтешні товаровиробники повністю зможуть замістити імпортну продукцію і понад те навіть виграють від цих заборон. Ну, це хибна думка. Теорія торгівлі стверджує про те, що вільна торгівля вигідна для всіх учасників, і, звичайно ж, невільна торгівля не вигідна для всіх учасників. Щось вони замістять, однак в кінцевому рахунку постраждає їхній споживач. Є такі країни, як Північна Корея, де все своє. Була така країна, як Радянський Союз, яка мала таку саму філософію приблизно. Ми знаємо, яка була продукція, який був вибір, яка була якість продукції. Тому, якщо вони хочуть йти цим шляхом, то вони можуть йти цим шляхом. В українському уряді вважають, що Росія може впровадити мита на нашу продукцію від 5 до подекуди 80%. І чи варто нам цього боятися? Це цілком можливо. І за останні 5-6 років Росія вводила різного роду заборони, мита і так далі, які створили проблеми, перешкоди для наших товаровиробників. Особливо це стосується сільського господарства. Однак, на мою думку, я хотів би зараз загострити увагу на тому, що якщо наш уряд, власний, одною з ініціатив, в цілому я хотів би сказати, що більшість ініціатив уряду правильні, в принципі, однак є одна щодо переведення наших сільськогосподарських виробників на загальну систему податкування. Там називаються критерії в тих, що там більше ніж 3 тисячі гектар землі і так далі.
негативно вплине на нашу економіку в 10 разів більше, ніж будь-які путінські там укази про заборону ввезення нашої продукції. Тому що це підвищить собівартість нашої продукції, знизить її конкурентну спроможність на світових ринках і зменшить надходження валюти до України. Цього ні в якому разі робити не можна, те, що вони зараз пропонують, з підвищенням податку для нашого сільськогосподарського виробника. І вони бояться саме зараз цього, а не того, що там, звичайно, дуже погано, що Росія забороняє ввезення певних. Я думаю, що це в основному це торкнеться саме сільськогосподарської продукції. Однак є приклад Грузії, країни, яка мала схожі проблеми. Там Росія заборонила вино завозити в Росію, але Грузія поступово змогла переорієнтуватися на інші ринки, і зараз вони навіть більше вина продають, ніж це було, коли вони в основному своє вино експортували в Росію. Це складно, це дуже складно, особливо для. Ще дуже залежить, що стосується України, буде залежати від того, про яку продукцію ми говоримо. Угу. Що стосується зернових, наприклад, то більшість наших зернових йде не на російський ринок. Ми взагалі від нього майже ніяк не залежимо. Навпаки, вони там наші конкуренти. В чому залежимо найбільше? Я б сказав би молочка, молочна продукція досить таки залежна від їхнього ринку. Так, саме вона досить залежна, але це не означає, що теоретично неможливо орієнтуватися на інші ринки. Теоретично це можливо, але це буде складно. Але бізнес тим чи іншим шляхом буде змушений це зробити, так як це було в Грузії. Грузія мала ті самі проблеми. Після оцих заборон консервів, молочки, імпорту, уже якісь наслідки негативні відчули ці галузі? Звичайно. Аграрна галузь відчуває певні негативні наслідки. Однак, я ж кажу, що наші внутрішні ініціативи щодо збільшення податків, наприклад, для деяких аграріїв, можуть мати в 10, в 100 разів більше негативні наслідки, ніж будь-які російські дії. Хоча вже зараз відчувають аграрії певні проблеми в певних секторах, особливо в молочному секторі. Україна намагалася відповісти Росії тією ж монетою, заборонила тамтешню свинину. Чи є якісь, посилаючись на віруси африканської чуми свиней, чи є якісь неполітичні моменти в цих заборонах взагалі? Мені здається, що 99% там це політичні моменти зараз. Ну, це ні для кого, мені здається, не секрет. Ну, можливо, інколи дійсно трапляється, що дійсно є якісь певні, виявляють певні проблеми з бактеріями, але в цій ситуації зараз, що ми маємо в Росії, на 99% це все політичні речі. Чи варто Україні йти тим самим шляхом і забороняти, можливо, ще якусь продукцію з Росії? Я не думаю, що це варто робити. Якщо вони хочуть себе вдарити по голові, хай це роблять. Навіщо ми можемо це зробити, але ми обмежимо свого споживача в якійсь продукції, і від цього постраждає наш власний споживач, бо він буде змушений платити більше за той самий продукт. Ну, я думаю, що це буде просто нерозумно. Я думаю, що в принципі можна було б подивитися на деякі інші методи. Ось, наприклад, пролунала сьогодні новина, що нібито там росіяни закрили небо для українських авіакомпаній. Ми можемо зробити, наприклад, те саме. Ви говорили про те, що українські товаровиробники муситимуть переорієнтовуватися на інші ринки. Скільки на це може піти часу? Як це швидко може відбутися? Це не відбудеться за декілька місяців. На це потрібні рік, два, три, чотири. На це потрібні роки. В залежності від продукції, в залежності від конкретної ситуації. Як правило, на це потрібні роки. Чому? Тому що споживачі на Заході дуже вибагливі. Там є свої дуже високі стандарти. Там вже є бренди. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах продають кетчуп Хайнц. Куди б ви не зайшли, в будь-який супермаркет, який б ви не зайшли, ви побачите там кругом кетчуп Хайнц. І з нашим, наприклад, кетчупом, з новим абсолютно брендом, американці, так само, як і більшість європейців, досить консервативні. Вони от якимсь брендам довіряють і все. І дуже складно туди ввійти, бо вже всі ніші там зайняті. Звичайно, я не кажу, що це неможливо. Я просто кажу, що це дуже складно. Ну, бренди брендами, а от по стандартам ми дотягуємо до потрібних наша продукція, саме сільськогосподарська. По деякій продукції так, по деякій продукції ні. Що стосується молочки, звичайно, там треба буде суттєво покращувати якість. І деякі там не співпадають стандарти. Ну, це вже. Я думаю, що фахівці конкретно, які займаються виробництвом цієї продукції, більш детально змогли б розказати. Що стосується зернових, ніяких проблем немає. Але наші зернові не йдуть ні на російський ринок, як я вже сказав, і навіть не на європейський ринок. Вони в основному йдуть в Азію, Африку, Схід.
там Саудівська Аравія, такі країни, трошечки в Європу, але не багато. Що ж, для нас, для нашого сільського господарства, саме зернова індустрія, у нас є дві конкурентні переваги в Україні. Це зернова індустрія, де Україна входить останні роки в трійку, в п'ятірку найкращих, найбільших виробників світу. Уявляєте, ми виробляємо майже стільки, скільки Євросоюз, всі країни Євросоюзу разом взяті. І завдяки чому? Завдяки тому, що там було нормальне податкове законодавство. І сталь. Ці галузі ні в якому випадку чіпати не можна. І ніяка Росія, нам, якщо в нас будуть якісь неправильні ініціативи по збільшенню оподаткування, не дай Бог, це зачепить нас в десятки разів більше нашу економіку, ніж будь-які заборони Росії. Ваша позиція в цілому зрозуміла. На жаль, наш час вийшов. Дякую вам так. за розмову. Глядачам нагадаю про торговельні війни з Росією. Ми говорили з економічним експертом Володимиром Коновальчуком. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся з першим діловими надалі. Я ж прощаюся. На все добре.